Доброго ранку, 8 година, на ЮА Поділля, випуск новин, студії ведуча Світлана Поробок. Ані представники Української православної церкви України, ні представники Православної церкви України не подавали заяву до поліції через конфлікт, що стався 11 серпня в селі Галузинці Дерожнянського району. Про це повідомила прес-секретар Головного управління Національної поліції Хмельницької області Інна Глега. Напередодні богослужіння, під час якого відбувся конфлікт, до поліції було звернення від одного зі священників, який повідомив, що на його думку, під час богослужіння йому можуть перешкоджати у проведенні служби. У зв'язку з цим до місця події у село Галузинці були направлені працівники поліції, які забезпечували правопорядок під час проведення богослужіння. Наразі ніхто зі заявами та зверненнями про спричинення тілесних ушкоджень в результаті ситуації, яка склалася у Галузинцях, не звертався. Нагадаю, цієї неділі в селі Галузинці під час богослужіння біля церкви відбулася сутичка парафіян двох конфесій – представників Православної церкви України і представників Української православної церкви. Що стало причиною, дивіться в наших випусках новин увечері. Сьогодні у Хмельницькому з 10 до 15 години обмежать водопостачання житлових будинків на вулиці Проскурівській від Грушевського до Соборної та на вулиці Проскурівського підпілля від Подільської до Соборної. Про це повідомив прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницьводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, обмежать подачу води через аварійно-відновлювальні роботи із заміни запірної арматури на вулиці Проскурівській, 30. Всеукраїнський фестиваль-конкурс гумору та народної авторської жартівливої пісні «Лісапет-фест» вперше відбудеться на Хмельниччині. Про це повідомив концертний директор гурту «Лісапетний батальйон» Сергій Фаліон. За його словами, відбуватиметься фестиваль-конкурс у селі П'ятничани Чемеровецького району 17 та 18 серпня. 17-18 серпня відбудеться перший фестиваль жартівливої та авторської пісні «Лісапет-фест». На цей фестиваль ми запрошуємо різноманітні, звичайні, прості, аматорські, народні колективи з усієї України, з різних сіл. Тут трішечки якось поляризувати оцю народну пісню, жартівливу пісню, авторську серед звичайних людей, серед села. Сільський, скажімо, такий жанр трохи просунути, подивитися, можливо, відкрити якісь нові імена, нових авторів, нових виконавців, нові народні гурти, які собі по селах, знаєте, там за мішок гречки співають, ніхто про них не знає. Перший день це буде конкурс. Він буде весь день іти, тому що дуже багато гуртів зареєструвалося. Буде конкурс серед цих гуртів, вони виконують два твори, обов'язкова умова. Один з творів, якийсь ремейк на «Лісапетний батальйон». За словами Сергія Фаліона, другого дня на відвідувачів фесту чекає караоке на Майдані та гала-концерт. А друга пісня – це або авторська, або народна, гумористичного плану, характеру пісня. В журі буде Ігор Кондратюк, власна Наталя Фаліон, засновниця цього фестивалю, Микола Янченко, народний артист, Оксана Пекун буде також, ну і Нікола Петраш. На другий день буде караоке на Майдані з Ігорем Кондратюком, десь півтори години, і з 18-ї години почнеться гала-концерт, на який ми запросили наших друзів, відомих українських артистів, таких як Тетяна Піскарьова, Петя Чорний, гурт «Фрістайл», гурт «Тріода», шоу-дует баяністів «Віва». Майстер-клас «Просто небо. Сипанка з круп» відбудеться 22 серпня в 11 годині в Хмельницькому сквері Тараса Шевченка. Захід присвятять відзначенню Дня Незалежності. Про це нам повідомила провідна бібліотекарка відділу мистецтв Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки Ірина Кащук. За її словами, майстер-клас безкоштовний. У ньому можуть брати участь діти та дорослі. На цьому ми з вами прощаємося. До опів на дев'яту.